Вже вкотре студенти хоста об'єдналися, згуртувалися навколо благодійної акції. Цього разу волонтери прагнуть допомогти слабочуючим дітям. Місцем локації, знову ж таки, стало середмістя хоста. 13-та акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» під гаслом «Почуй світ» триває з 2 по 22 квітня. В Хусті відбувся міський фінальний етап, в якому взяла участь майже сотня тутешніх студентів-волонтерів. У 2006 році в Україні було засновано благодійний фонд «Серце від серця». Починаючи відлік, на сьогодні ми маємо вже 13-ту акцію всеукраїнську. Хуст завжди активно бере участь. Сьогоднішня акція спланована для збору коштів благодійної допомоги на придбання дитячого обладнання для обласної лікарні для дітей із вадами слуху. «Серце до серця» – це акція, яка об'єднує добрих, небайдужих людей, добрих серцем людей. Адже неважливо допомога в словах, а на справі. І ми дуже сподіваємося, що саме сьогодні ми цим докажемо, на молодь, студентська молодь, докаже, що вона активна і вміє прийти на допомогу. Аби люди сходились і цікавились благочинною подією, молодь вирішила провести просто небо і розважальну програму. На засіданні студентської ради ми вирішили під управлінням культури, молоді, спорту Хуської міської ради організувати концертну програму, щоб більше залучити людей, містян. Дуже сподіваємося, що одна залучиться члени виконавчого комітету, депутати міської ради. Нам вдасться допомогти діткам, які цього потребують. Волонтери ходили вулицями, тримаючи в руках спеціальні скриньки для пожертви, аби зібрати для слабочуючих дітей якомога більше грошей. Долучилась за те, що якось поклик душі, можна сказати, і допомога людям – це просто не можна передати словами це все відчуття. Це треба спробувати і один раз, а потім вже потім ще і ще. Дуже вдячні жителям Хуста, що підтримали нас. Невеликі внески, але це все ж таки важливо. Кожна копійка для кожної дитинки – це щось важливе. Мені просто подобається дарувати людям тепло, і мені приємно, що вони насолоджувалися танцем, і що вони приймали участь у «Серці до серця», допомагали діткам. Я долучилася до цієї акції, тому що мені подобається допомагати людям похилого віку. Мені подобається дарувати людям тепло і усмішку за допомогою цього. В коледжі ми зібрали 1046 гривень. Також за допомогою того, що ми медсестри, ми проводимо акцію в центрі міста тим, що громадянам Хуста міряємо артеріальний тиск. Добра справа «Просто небо» впродовж дня залучила до благодійності небайдужих хустян та гостей міста.